Є цікавий вислів. Мені здається, це у Марка Твена. Наша батьківщина там, де могили наших пращурів. Зараз і досі активно винищують кургани, могили наших пращурів. Намагаються, так би мовити, лишити нас, батьківщини. Ті, хто що так роблять, це не є історики, а є винищувачі батьківщини і нашого зв'язку з нашими пращурами. Бо вже достатньо експедицій було. Я вже не кажу про якихось копачів, які займаються розкопками під забудови. Подивіться, тут на цій території було декілька курганів. Не один, може навіть десяток був. От де-інде видно, он там лишився. Якийсь арештка. Он був курганчик, такий мисок. Он курганчик лишився, якщо кому видно. Здалеку такий мисок травички. Он курганчик. З того боку був курганчик. А це найбільше. Його вже розробляли, там щось викопували. І він осів, зараз їздять активно, на машинах гайдаються. Ті, хто, от наші, так би мовити, нащадки майбутнє України, з неповагою ставляться до могил пращурів. Тобто вони не мають своєї батьківщини, якщо так поміркувати. Вони активно вказують, що це не їхня батьківщина, бо вони не поважають могили пращурів. І я би хотіла, щоб ми поважали. І щоб не було, як в комуністичні часи, теж було активно, розривали землі і прям кричали. Тут, до речі, за ці землі, за кургани воювали люди після війни. Виходили навіть з вилами, хоча це комуністичні часи. Кричали, за що ми воювали, що ви наші могили, на яких ми співали ще, наші бабусі сиділи там. І дідусі, кобзарі якісь, ви розриваєте. А їм казали, та це ж землі не вистачає колгоспам. Зараз землі не вистачає для товстих, пихатих рил, цих пик. І знову таки не вистачає землі. Беліхову могилу хочу згадати. Чесно, від душі проклинаю, от, так не можна казати, але той Санрей і всі, хто з ним пов'язані, то це розривали. Не можна так робити. Чесно, я хочу, щоб вам це все відбилося. Не тим, хто гарні люди, а вам. Ви не є, це не ваші пращури, це не ваша батьківщина, ви це довели. Ви чужинці, ворожі, вороги, тільки вороги так роблять. Сотні років могили існували, а ви прийшли і розрили. Ви побудувати якусь зупинку для своїх авто. От сьогодні недавно була косовиця. Першу пшеничку, овес зорали. Я так розумію, її вивезуть за кордон, бо наша влада тільки цим опікується. Але я вірю в те, що українці розумно віднесуться до найбільшого надбання нашої землі, врожая, одного з найбільших надбанів, да? Бо він дарує життя людям, які тут живуть. Раніше наші пращури вірили в богиню землі Мару. Хтось називав її смертю, але насправді це богиня, яка опікується землею. Марушка її називав. Образ Мари, він зображений багатьом, на багатьох рушниках, я так би мовити, захисним. Мені недавно одна жіночка розумно задала їй цю богиню, як захисницю. Я би хотіла, щоб вона допомогла нам. Я від душі прохаю допомоги у неї для України, для себе, для всього українського роду,
захисту таких місць, де ще пам'ять наших пращурів бережеться. Власне, отак от. Думаю, що все буде добре. На щастя, на розквіт України. Щоб і хліб до хліба було на українському столі. В кожній родині справжні українські, високодуховні, слов'янські. Дай Боже. Дай Боже.